На справжнє лихо перетворюється щовесни спалювання сухої трави, рослинних залишків та побутового сміття. З початку року в області зафіксовано вже 800 пожеж, з них більше половини в екосистемах, а це площа понад 500 гектарів. Рятувальники нагадують, що полум'я легко може перекинутися на прилеглі сільськогосподарські угіддя, лісові масиви чи житлово-господарські споруди та може призвести до надзвичайних ситуацій. Також вогнеборці ДСНС попереджають про адміністративну відповідальність за спалювання сухостою. На сьогодні в області зафіксовано вже понад 15 пожеж. Це на території лісових господарств, які виникали внаслідок того, що хтось або необережно кинув сірник, або недопалок, чи взагалі розклав багаття у місцевості, де це заборонено. Ми фіксуємо щодня понад 20 пожеж в екосистемах краю. Здебільшого горить в низинних районах, це Ужгородський, Мукачевський, Свалявський райони, однак є у нас пожежі і на Високогір'ї, на Рахівщині, а також на Велика Березнянщина, там здебільшого пожежі стаються в лісових масивах, адже пожежа, яка залишається без нагляду сухої рослинності, поступово перекидається на лісові масиви. На щастя, силами вогнеборців, а також працівників лісових господарств, ці пожежі було здолано на початкових стадіях, тобто лісові масиви значних ушкоджень не зазнали, однак, якщо не дії професіоналів, то неважко собі уявити, яких би матеріальних збитків зазнала держава, якщо б був знищений ліс.